бракує кольорів у житті, а ви частіше поглядайте на небо. Бо влітку є шанс побачити не просто веселку, а вогняну веселку. Це надзвичайне природне явище розфарбовує перисті хмари, коли сонячні промені проходять крізь них, падають на заморожені кристали льоду і відбиваються. Неймовірна краса! Єдине, для цього ефекту треба, щоб сонце було дуже високо. Тому найчастіше вогняна веселка з'являється ближче до екватора. Проте і в Європі її побачити можна. Про літні фокуси, які дивують, далі Софія Богдан. Літо – це час наймагічніших вибриків погоди. Маленькі крапельки роси можна побачити лише влітку. Справжня гроза з блискавицями і громом трапляється лише влітку. Веселка вигріє барвами лише влітку. І лише влітку при температурі плюс 30 з неба може сипатися лід. Що це за диво таке? І де воно береться? Пропонує розібратися Софія Богдан. Привіт, мої любі чомуцькі! Ви вже знаєте, з поверхні землі завжди випаровується волога, особливо при літніх температурах. Пар піднімається в небо, охолоджується там, перетворюється на воду і збираються хмарки, які цілком можуть пролитися дощем. Проте інколи потоки гарячого повітря від землі настільки сильні, що заносять хмару аж до холодних шарів атмосфери. Там, на висоті 5 кілометрів, краплини замерзають і починають утворювати маленькі градинки. А далі з ними відбуваються дивовижні речі. Падаючи, крижані горошини наштовхуються на зустрічний потік повітря. Він їх виштовхує до верхніх шарів атмосфери. До крупин по дорозі прилипають інші краплини та сніжинки. Вони стають важчими і повторно опускаються хмару. А тепле повітря їх знов таки піднімає. І ці американські гірки продовжуються до тих пір, поки льодові кульки не виростають так, що вже хмарі втриматися не можуть. Тоді починається град. Зрозуміли, чому він буває лише влітку? Бо на землі спека, а в атмосфері – мінус. Узимку ж, приміром, і там холодно. Тож усе закінчиться звичайним пухким снігом. Цікавинки! У середньовіччі люди думали, що град боїться гучного звуку. Тому, щоб уникнути нещастя, не розуміючи природи цього явища, вони, побачивши підозрілі хмари, починали кричати, дзвонити дзвони, а деколи стріляти із гармат. Цікаво, чи це допомагало? Про вигляд. Град – це не завжди кульки. Інколи він випадає у формі конуса, яблука, еліпса і навіть квіточок. Розміри теж вражають. Найбільше зафіксована вченими крижана горошина мала 14 см і важила кілограм. Втім, це точно не рекорд, бо індійці та китайці бачили небесний лід вагою 7 кілограмів. Навіть уявити важко. Інколи в градинах трапляються сюрпризи, які бактерії, пилок рослин, комахи, дрібні рибки та жаби. Їх закидають у грозову хмару з градом сильні висхідні потоки повітря, смерчі та торнадо. І ще одне – град – це небезпека. Йому під силу і виноград побити, і дах автівки пробити, і покрівлю будинків розтощити, і навіть людину вбити. Тому бачите великі купчасті дощові хмари темно-сірого кольору з білими рваними верхівками, остерігайтеся, дотримуйтесь правил безпеки, бо удар по голові
таким подарунком небес не найкращі плани на літо. На цьому в Софії Богдан усе. Тисніть пальці вгору, поширюйте моє відео, не соромтеся коментувати. І так, кайфуйте від літа. У нього є здатність закінчуватися. Па-па!